У Кам'янському вибухнула автівка. За її кермом був 49-річний чоловік. Постраждалого у тяжкому стані шпиталізували до міської лікарні. Деталі з місця події розкаже Ольга Михайлова. Вибух пролунав близько 4-ї години дня на перехресті вулиць Москворецької і Сачко. Місцеві мешканці кажуть, вибух був такої сили, що водія викинуло із автівки. Дядя випав місці з ривом і все. Ну, живий. Забрали весь у крові. У хлопок, да, хороший хлопок. По-моєму, Volkswagen. Таке відчуття, як будто під водителем. Тому що двері водительська розворочена, панель задня фургона теж розворочена. Постраждалим виявився 49-річний чоловік. За інформацією місцевих ЗМІ, це Віталій Чернявський, депутат міської ради та директор комунального підприємства «Трамвай». Першу допомогу жертві вибуху надали рятувальники, потім його забрала швидка. Рвані рани лівої нижньої кінцівки. Йому в лікарні зробили все, щоб стабілізувати його загальний стан. Ми його до завтра, до ранку стабілізуємо повністю, сам, так сказати, щоб був стабільний, транспортабельний. І завтра я його планую перевести на обласну лікарню Міщенка. В поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за замах на умисне вбивство, скоєно способом небезпечним для життя. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 15 до довічного ув'язнення. На місці продовжують працювати поліція, рятувальники та вибухотехніки. Ольга Михайлова, Олександр Моренко. Деталі.